6, я не знаю, ми вже з Даною в лаунжі. Airport outfit check. У Варшаві сьогодні 1 градус, а в Барселоні 21. У нас виліт через десь 2 години. Та поки ми сидимо в лаунжі з Даною, кушаємо, п'ємо чайочок. Всім доброго ранку, понеділка. Прекрасний понеділок, особливо коли ти летиш в Барселону. Добрий раночок. Ми нарешті вже добрались до аеропорта. Було щось типу трошки важко мені всі ці контролі пройти, тому що в мене все було заборонено. Все виложили, все викинули. Ось, але нічого, вже стоїмо, чекаємо. Да, з самого цікавого ми всі летимо різними рейсами, бо ми з Даною найраніші. Тому що в нас workation, ми працюючі леді. І тільки ми разом летимо, до речі. Да, Маша летить о 12 годині дня, Катя летить взагалі з Кракова, буде десь о 6 в Барселоні. Коротше, да, збираємося потрошку. От, тож, сію в літаку. Ну що, ола, буена, аміга, все, що ми знаємо, грасіас. Летіли. Por favor. Коротше, я запам'ятала, що буена, чи буенос. І я не можу згадати, бо в мене була асоціація з кіндером Буено. І тепер я думаю, чи буена, чи буенос. Це як здравствуйте, вдень і вночі. У нас є конкуренти по тіктокам. Ти бачила? Конкуренти. Who dares to be TikToker в criminal stand? Так, ну що, luggage secured. Ми йдемо, нас очікує таксист з надписом Анна Лебеденко. Алла! Алла! Good. Дуже радісна, коли валізу треба не мені тягти. Ой, прекрасно. Ми вже в Барселоні, біля Сагради Фамілія, Дана, look at this. О май гад! Ого! Нічого ще! Отака от Саграда. Да, коротше, будують її з 1883 року і ніяк не добудують. Як метро в Дніпрі будували. Прикольно. Да, гарнюня. Ми прийшли в бранч and cakes. В мене авокадо тост з яйцем, в Дани бейгл з авокадо і яйцем. Прикольне місце, маленьке дуже. Дуже довго все несуть і замовляти також, але подача дуже гарна. Зараз 8 вечора в Барселоні і ми нарешті всі зустрілися. Приїхала Катя, також тут Дана, Марія ще трошечки працює. Коротше, ми всі закінчимо працювати і будемо йти гуляти. І оце наш вид на криші. Панорама відкривається просто на всю Барселону. Дуже гарно. Ми вирішили зробити фотографії working with a view. І тільки до мене згодом дійшло, що сюди не ловить Wi-Fi. І, в принципі, тут можна працювати, тут нікого взагалі немає, але інтернету також. Так, це наша вуличка. І от там море. Ми зібрались на вечерю. Допрацювали, додивились лекції, курси. От ми йдемо.
кажется, что все люди хотят у меня что-то украсть. Короче, мне каждый раз, я сегодня иду в супермаркет, смотрю, какой-то мужик со мной на перекрестке вот так вот косится. Да. Я думаю, все, у меня сейчас своруют телефон. И такая сразу все сумки зажала и побежала в супермаркет. Кому я там нужна, скажите, в этой Барселоне? А еще я подумала, что по иронии судьбы я сейчас забуду, и у меня первое украдут телефон. Типа, Наташа сказала, можно не бояться. Идем в Эль Националь. Осталось их найти. Я не могу понять, тут такой вайб какой-то ресторана, а все люди одеты просто в нашу одежду. Я пытаюсь понять, мы в теме или нет. Ой, фу, рыбы нет. Извините. Да. Катя взяла анчоуси. А що соус? Картошечка. Картошка фрі, соуси. Так виглядає пінта пива. Якщо вам цікаво, як виглядає пінта пива, саме отак. Медітераніан якийсь. Пінто. Скільки це пінта? Він такий зараз приносить мені стаканчик. Показує, да? Взагалі, в Ель Національ дуже гарний туалет. Тут є така кімнатка. До речі, уся косметика Зелінський і Розен. Це я. От, до речі, кажуть, що це один з найгарніших, і, можливо, найгарніший туалет в Іспанії. В Ель Національ. Мені дуже подобаються оці ось диспенсери для мила. Ти перевертаєш його і можеш собі взяти мило. Це мій. Да, это кава. Сказали нам, как игристая будет по вкусу. А це ми замовили хліб з томатами. Ми думали... Какую-то фигню. Это карма. Всё? Да. Я просто разделала. Це коштує 5 євро, просто підсушений хлібчик і томати, які нам треба самим натирати. Клас. А, чи отак от? Тільки дивіться, щоб всі не Да я сейчас буду вся в помидорах. Аня, ты уверена, что это так? Обычно, да. Это... Я сейчас буду как самый тупой в этом заведении. Натираю помидором хлеб. Ти можеш Глядачів тобі в коментарях скажуть, як треба було зробити. Паелія. Ми коли замовляли, вона була помаранчева. А це якась Напевно, туди коричнева, не знаю. Цікаво, що це таке. Ой-ой-ой. Ми замовили паелью. А паелья була дуже солена, але ми були дуже голодні, тому ми поїдали з неї всі креветки і морепродукти. А потім я вирішила спитати в офіціанта, чи вона має бути така солона. І він просто забрав тарілку, дав шефу спробувати. І вони, коротше, виключили її з нашого цього чеку. Тому ми не замовляли новий страв. Коротше, ситуація просто сюр. Нам приносять якусь страву. Маша така, о, це моя картопля. Gracias. Це що? Это же я заказала картошку. Нет, это вот эта бомба. Бачанелла бомба. Там Я вже думала, це салат, який ми заказали з свіжих овочей. Потім нам приносять картоплю вже по-іншому, вона виглядає. Маша така, ми це не замовляли, ми не знаємо, що це. А ми запитаємо офіціанта, і він каже, ми запитуємо, а що ви нам принесли? Він каже, це не ваше. Ми вже почали їсти. Добре, не перейматися, я можу або забрати, ви можете безкоштовно це поїсти. Ми такі, окей, лишайте, що ми проти їжі. Це вже друга безкоштовна страва за сьогодні в нас, за один прийом нашої вечері. Якась картопля з сиром. Це також картопля. А з чим це картопля? Зі свининою? Да, зі свининою. Зі свининою, ага. До речі, Клас. на мій погляд, це теж дуже солоне. Ні, попробуйте, це хороше. Вкусно. Карпаччо, да? І помідори різні, да? Оці, чи ні? Ні, це каперси, здається. Ні, оці помідори і оці вони різні ж, да? Ну виглядає, що да. Виглядає, наче так.
За сирочок. Помнишь, ты мне скидывала какого-то числа 24-го? Нет. Я просто не помню, проходила сегодня или нет пешком. Мне кажется, мы на другой улице шли. Мы с Саней идем на зеленый. И прям в нас летит велосипедистка. А я не знаю, что, может, мне назло хотелось, но я думаю, если у нас зеленый, значит, у нее должен быть красный, потому что мы как раз вот так У машин красный, да. И я вот так тупо останавливаюсь, а она не тормозит. Ой, не обидно. Да, и она растерялась, и мы ничего не поняли, короче. Еле разъехались. Какая красивая Дивитися плиточка. 5 євро. Хорошо, що зробили. І він досі працює, типу. Ага. Ну, там прям такі рослинки, бонзайчики. Это мандаринки? А, это кумкват, да? Вот кумкват. А это каламондино. Каламондино. И у меня прогорит дуолинго. Надо сделать сейчас. Ну что ж. Не, надо сделать. Сейчас будем подсограть. А ми коли були з мамою, ми просто приїхали на автобусі, побачили і такі, ну ок. Ну, ми не підходили взагалі. Это почти как Эйфелева башня. Мені набагато більше подобається. Скажи. Что-то в этом есть. 100%. Всім доброго ранку. Ми прокинулися, щоб піти на пляж Барселонета, пофоткатись. Ми трошечки не за графіком, але вийшли, як вийшли. Ми з Даною, з Катєю. Анечка, я уточню, ми прокинулись не тільки для того, щоб прийти на пляж. Ми просто прокинулись, але рано, щоб піти на пляж. Да. Замовили таксі за 10 євро. Болт, до речі, найдешевший. А в Убері було 20. От в цьому райончику ми живемо. В тому магазинчику червоному ми залишали валізу, бо там точка збору валіз. Я не знаю, як це називається. То що, балерійське? Балерія, щось таке. Балерійське, так. Балерійське море. По температурі, як наша підлога. Дуже спокійне Балерійське море. Дівчата створюють контент. Аня, вот это. Да, я така. До речі, я не. Щас. Не скажу, що тут поруч аеропорт, але завжди щось літає, дуже багато слідів від літаків, бо вони, коли летять на посадку, он літає літачок, вони туди залітають, роблять таку петлю, пролітають цей пляж і летять туди. От, і спочатку я окунуся, потім, поки я буду сохнути, я можу тебе пофоткати. Ну давай. Собачки бігають друг за другом. О, то Аусі, да? Або ордер, блін, ну я б ще не бачу. О, може ти так, як ота дівчина? Готова? Ні, не готова, ніколи не готова. Окупація не. Вівторок, 28 квітня. На вулиці плюс 17. Скільки в воді, я не знаю. Але плюс-мінус, як в Гданську в серпні. Супер. Норм.
Так, поки Катя переодягається, розповім вам декілька фактів про Барселонету. По-перше, до 92-го року, до Олімпійських ігор, тут був індустріальний район і ніякого пляжу взагалі тут не було. До речі, пляж цей штучно створений, завезений пісок з різних частинок Іспанії. Що ще я знаю? До речі, Барселонета входить в топ-15 пляжів світу. Казалось би, да? Залишилось ще 14. Да. Перший Бора-Бора. Перший це перший, куди ми їдемо, чи перший це перший в рейтингу? Перший в рейтингу. Ань, тебе видно по пояс, це так і. Ага. Ти знаєш, там це як ці душові в смартачах. 10 секунд водичка лється, потім приходить 20 дівчат після пілатесу, і все, і водичка вже не лється. Ага. О, да, це піщаний дракон. Я навіть дивилася, не побачила. Думала, якісь каміння. Піщаний дракон, кайф. Це ж хтось заморочився? Да, Тапас? звичайно. Це в нього така спинка, бачиш, гребінці. Угу. Клас. У нас взагалі день сьогодні дуже розписаний. Це останній, сподіваюся, день, коли ми з Даною працюємо. Тому ми його розписали прям так, щоб до 3-ї години дня ми встигли просто все про все. І ось спочатку в нас сьогодні була Барселонета, пляж. Потім ми йдемо на сніданок. Потім. Коротше, я все покажу, не буду спойлерити, бо так і не цікаво. І да, але погода прям кайф. Нам дуже-дуже пощастило, що всі дні, поки ми тут, 21 градус і сонечко. Бо коли ми дивились 2 тижні тому, мав бути дощ кожен день. От, а зараз прям класно. Тут таки вапші, всі бігають, займаються спортом. Кайф. Тут трошки вайб Риму. А аромати Амстердаму. Да, такий мікс. О, вот мы пришли, да? Аня, я дуже хочу спробувати твою цю штуку. Тому, може, ти перший її спробуєш? Да, так, це в мене Green Detox смузі. Тут в нас ананас, ківі, манго. Я не знаю. Я точно пам'ятаю, що там є кейл, а кейл – це якась зелена капуста. Коротше, давайте спробуємо. Має бути дуже смачно. А, і банан. Дуже холодне, але смачне. Аня, може, для балансу сангрії? Потім кавою запити Дану. Ага. Смакота, да? Предпочитаю оце ось. Gracias. Красиво. Фруктово-кольорове. Да, це acai bowl. Я, до речі, не знаю, що таке acai, але тут гранула. Оце ось homemade домашній Ferrero Rocher. Треба спробувати різні фрукти. У Каті тако з креветками. Ой, не з креветками. Ми хотіли з креветками, але з куркою. Дане авокадо тосто з яйцем. Ну, смачно? Хотіла сказати, нагадую якусь вулицю в Дніпрі.
І от не можу сказати, яку саме. Короленко. Можливо, так. Да, це воно. Ми прийшли в Моко-музеї. Це в них магазинчик тут є. Усюди написано «In art we trust». В мистецтво ми віримо. Потому что у нас у троих будет одна и та же фотография в Инстаграме. Да, ні, так це не було. Теперь мы приближаем. Як робиться контент дан от цього красоти. Красивый был кадр до этого. Не, я сегодня плохо говорю. Зараз підемо фоткатися в те дзеркало. Нарешті ми всі разом в кадрі, до речі. Ага. У нас було. О, да, и наш правда. Да. Это ж вот это... Я не помню, правда, ну, короче, к чему это dedicated, но это точно, это то, что было... Да. Тут, до речі, оці ось скульптури, котрі в Нормандії в садах. Да, потім тримаєш. Тобто це там мій heartbeat. Прикольно. Сфоткала. Сфоткала. Next. Угу. Да, не? Поцілунки після квітів, як каже Sunflower французького кварталу 2. Там закрита. Ну що скажете, як вам? Було дуже класно. Да, нам дуже сподобалось. Що знайшла таке? А это мои TikTok рекомендации. А в мене Фейсбук. Дуже класний музей Моко. Так що лайк рекомендаціон. Ми йдемо під цей міст загадувати бажання. Треба під ним пройти, не дивитися на череп. Єдина проблема, що ми не знаємо навіть, де там череп. Ми прийшли до стіни. І тут стільки народу, це просто жесть. Ну да, такое. Коротше, я замовила собі матчу, а Катя
каву з грибами. Що ти сказала? Я спробувала Аніну матчу. Я давно не пила матчу, я не дуже фанат, але захотілося мені спробувати. І мені прям такий сильний смак трави. І я Ані кажу, що в нас за родина? Кажу, ти п'єш молоко з травою, я каву з грибами. Коротше, ми трохи друїди. Родичі. Добре, то я замовила каву з грибами. У них окремий є розділ меню, кава з грибами. Там є 3 варіанти. Там щось happiness, типу energy, щось ще. І у мене wellness, calm, там, коротше, типу спокій, рівновага і все таке. Спробуємо. Воно на смак, типу як звичайне кофе, але трохи галімувати. От знаєш, умовно якась кава така, яка вже трошки полежала вдома. От. Ну, воно непогане, воно нормальне, запах такий трошки такий спеціальний. Ну, нормальна кава, нічого там такого. Ні, на смак, до речі, схоже дуже на фільтр. Нормальний смак. Ну, мені подобається. Це просто як кава, яку заварили в френч-пресі. Але, сподіваюся, там нема грибів. Я думаю, можливо, це взагалі якийсь рекламний хід, і це саме звичайна кава, просто в 2 рази дорожче. Блін, так класно в цьому районі співають папуги. Така от тріумфальна арка. Нарешті вечір вівторка. Ми допрацювали. І зараз ми йдемо на вечерю. Чому нарешті вечір вівторка? Це тому, що в нас з Даною було 2 робочих дні. Це понеділок і вівторок. І от з цього моменту починається наш vacation, а не workation. І ми будемо відпочивати. Ходити, гуляти, дивитися, насолоджуватися цим прекрасним містом. Тож, да. Ми прийшли в дуже гарне місце. Називається Матільда. Тут такий вайб, що хочеться брати оливки, вино. Дуже смачні, до речі, оливки. Ще ми взяли лимонний тортик, флан. Мальтіда? Я думала Матільда. Ага. Мальтіда називається, окей. Це якийсь алкогольний фруктовий чай. Я не знаю, що це таке. Це виглядає дуже дивно. Але це чай холодний, алкогольний. Це курочка і що? Не знаю, пюре, но, наверное, оно из батата. Це ми вже поїли. Зараз 11:50. Да? Пів? Мені здається, вже. Ні? Ладно. А ти бачила, який в мене цей Кайф. wallpaper? Зима. У мене ще зима. Ходімо. Thank you, bye. Якось дуже пусто на вулиці. Аж незвично, так? Да, дуже незвично. Ну, я розумію, що зараз вівторок, вечір, але ну прям супер пусто. Ми опівночі ще тут не гуляли. Ну да. Мені здається, вже всі з собаками погуляли. Раніше трошки. А вчора ми не опівночі йшли А додому? вчора ми десь на годину раніше вертали. Разве? Аня, ты да. 9 заканчивала вчера? Да, Значить, точно. да. І опівночі ми вже лягали спати. Ні, ми лягали спати вперше. Это влажный воздух. Волосы вьются. Всім доброго ранку. Середи. Ми збираємося кататися на велосипедах. І поки дівчата збираються, я вирішила показати вам нашу кришу будинку, де ми живемо. І вид відкривається на усю Барселону. Там море. На самій терасі столики, стільчики. Отам, до речі, пралка і сушилка. Також є диванчики, крісла, такі от столики.
Ми зайшли в кав'ярню, Жахфай кафе. Зараз будемо пити каву і снідати. Ми випили каву, поснідали і зараз йдемо орендувати велосипеди. Якось так будемо кататися по Барселоні. Тут, до речі, є багато велодоріжок, є велосипедні маршрути. Ми плануємо поїхати до пляжу Барселонети. До речі, оренда велосипеда коштує 6 євро за 2 години. На весь день 10 євро, а на місяць 50. Я вважаю, що це дуже вигідно. Оце наші велосипеди. Коротше, в 26-му році Саграда стала найвищою церков'ю християнською в світі, 172,5 метри. Архітектор Антоніо Гауді включена в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Строительство, да, ведется с 82 года, считается самым известным долгостроем. Храм имеет 3 фасада: Рождества, Страстей и Славы. Представьте, Гауди сколько он лет назад жил? Ну, давно. Он такой, типа, вот такой вот проектик будет, давайте сделаем. Да, отвечаю, быстро построим. Да. Прошло 200 лет, до сих пор нет. Меня это, кстати, этот факт удивляет намного больше, чем то, что это самая высокая церковь в мире. Мне просто реально интересно, вот, ну, условно, там, не знаю, 20 лет назад приезжали туристы, как она выглядела. Потому что там вот Аня приезжала, когда ты говоришь. В 23-м году, да. Там не было этой центральной башни до конца. Это вообще... Да, да. Я все время думала, что это Саграда. А это храм вот этот, который это мы храм, не в пошли. который мы хотели в отель пойти. Который... Да. И только что, только до меня дошло, вот я хотела сравнить, типа. Смотрю, думаю, блин, Я повозділа з тим, як туди дістатися. Блін, Ань, не знімай, бо я буду материтися. Дорожки. Що сталося? Та ніч іде, обривається, просто машина, огорожа, смітники. Я проходила через стовпи туристів, екскурсій дітей по Саграда Фамілії, бо їхала по Google картам. Клас. Фу! Я його закріпила за 2 хвилини, це було саме легке, що можна зробити. Що, Катя, віддаємо назад? Ні, нам просто зараз треба буде їхати прямо, але тут я, звісно, мучилась, я не знаю. Ну, типу, взагалі, нелегко. Да? Очень. Они с тобой знакомились? Нет, они только улыбаются. О, які прекрасні. Залишили наші велосипеди, йдемо за кавою. Тут гарно. А, кепка! Кепка! А кепку могли вкрасти. Тобто, Барселона, кепка. Між прочим, Барселона вон написано. Видно? Чи не видно? Вон. Ми йдемо до водички. Ну, коротше, походу, окунатися треба було мені сьогодні. Ну, такі хвилі, так кайфово взагалі. Єдине, що вітер, тому, мабуть, було б трошки прохолодніше. Але класно. Ой, Ань, а дивись, бачиш там кабінка? Цікаво, то теж туди можна поїхати? Я думаю, так. Я б покаталася. Коротше, класно ми покатали. Але це була дуже дивна ідея перед тим, як йти ще годину гуляти по музею. Бо ми всі мокрі, потні, і дуже хочеться просто посидіти, водички і снікерс, да, чи якусь булочку солоденьку. Не було дуже офігенно.
Дана, тобі сподобалось? Мені дуже сподобалось, але є проблема в тому, що хочеться щось перекусити, а в нас розклад просто бітком. Нам треба зараз якимось просто магічним чином не запізнитись, ну хоча б, ладно, хоча б там на 5 хвилин можна. Потім, щось перекусити. Потім після цього ми одразу летимо на шопінг, а на шопінг у нас також прям, біток, цих магазинів, які треба обійти. Коротше, а після цього ми ще хочемо встигнути додому, перевдягтися і піти в клуб. Коротше, план капкан, звісно. Зараз куди ми йдемо? Як завжди. Зараз ми йдемо в Каса Батл. Да, Дім Гауді. Це, коротше, супер хайповий, супер фотогенічний, дуже-дуже гарна будівля, як зовні, так і всередині. Ну, я сподіваюся, що всередині воно гарне. Ось. Гарно. Має бути гарно. По фоточкам. Да. Так ще й ми по знижці купили вчора квитки і туди, і в музей Мока. Я впевнена, що Аня вам там все покаже. Коротше, там було дуже гарно. Я не знаю, що там дівчата казали, але мені цей музей, мені здається, це просто отвал всього. І для мене саме цей музей мистецтва, він просто найкращий, який я бачила у своєму житті, напевно. Звісно, я люблю Лувр, але... Сказала, краще, ніж Лувр. Да, я люблю Лувр, але вибач, Мока все ж таки цікавіший. Ми зайшли в магазин, купили водичку, і вона така гарна. А ще Лов. Просто найулюбленіша шоколадка з туком, яку в нас чомусь не продають вже. І так, чітко і по ділу, що це таке і на що ми сюди прийшли. У Барселоні взагалі дуже багато будівель Антоніо Гауді. Він буквально сформував вигляд міста своїм стилем. І Каса Батло – це одна з найвідоміших його робіт. Спочатку це був звичайний житловий будинок, але на початку 1900-х років його повністю перебудували для родини Бальо. Власник будинку хотів або знести стару будівлю, або зробити її абсолютно унікальною. І в результаті запросив Гауді для повної реконструкції. Архітектор не просто оновив фасад, він повністю змінив конструкцію, внутрішні простори, освітлення, навіть систему вентиляції. Гауді створював будинок так, щоб у ньому було максимально багато природнього світла, повітря. Через це він придумав внутрішній двір із радієнтною плиткою. Зверху плитка темніша, знизу світліша, щоб світло рівномірно розподілялося по всіх поверхах. У будинку майже немає прямих ліній. Більшість деталей зроблені вручну зі складними вигнутими формами. Для оздоблення використовували дерево, кольорове скло, кераміку та мозаїку. Навіть дах був спроєктований як окрема архітектурна ідея. Він нагадує спину дракона з лускою. Зараз Каса Бальо – це музей і одна з головних туристичних локацій Барселони. Будинок входить до списку спадщини ЮНЕСКО і вважається одним із найкращих прикладів стилю модерн та робіт Гауді. Після цього, звісно, був сувенірний магазин з різними блокнотиками, чашечками. Дуже прикольні були різні речі. Оверпрайс. І все було в мозаїці, все було в кольоровому склі, все дуже-дуже гарно, це я. Мені дуже сподобалася оця ось відкривашка для пляшок. Да, дуже багато також було ювелірних прикрас. Взагалі було не золото, а срібло, мені здається. А на виході були такі цікаві металеві штори, які дуже хочеться торкатися. І да, на цьому все. Ми вже вийшли з Каса Батло. Що я можу сказати? Гарний будинок. В нас були аудіогіди. До речі, немає української мови. Ми їм сказали, що треба українською мовою все ж таки. Дуже якась вода, водор. Але загалом, чи пішла б я туди ще раз? Ні. Чи б радила б я туди піти? Також ні. Тож, таке, норм. Мені сподобалось. Дуже гарно, дуже цікаво. І мені здається, що все-таки вартувало піти, бо якщо в такі місця не піти, то потім ти думаєш, може треба було, може ні. Ми взяли блакитний цей. І мені здається, можливо, якби ми взяли там золотий, чи платіном, чи який, то там був би доступ на кришу, було б ще цікавіше. Аудіогід такий, в принципі, ні о чому. Я взяла англійською і повторила англійську клас. Дуже багато людей. В принципі, все гарно, все добре. Такого прям вау-ефекту, мені здається, не було. А зараз ми прийшли в Макдональдс перепочити, взяти, поїсти, попити. І потім ми йдемо на шопінг з Машою Даною. Катя йде працювати додому. Відробляти. Да, відробляти. А там вже подивимось, якщо чесно. Кажу, Катя, треба спробувати іспанський Макдональдс.
І розумію, що в них таке саме меню, як і в нас зараз. Типу меню з усього світу. Я бачу цей бургер McCrispy Hot Honey. Ань, от мені Double здається, Philly Cheese. О, цього Цього в нас нема. немає. оцього, ну типу екстрім. От я б щось таке спробувала, я б спробувала те, що Я у би нас порк нема. не хотіла. Йо-моє, як Ой-ой-ой. швидко. Давай, отак. Боже, скільки тут всього. Да. Капець, 3 чікена. 3 чікена – це жесть. І дивись, тут є отакий варіант, якщо ти Да, хочеш давай більш меню. школу хотіла. Угу. Каспачо. Класс. Пробуй, это как будто бы это салат. А що це таке? Это какой-то бургер с куриной котлеткой. Прикольно. Ну, мне что-то нравится на это смотреть. Оно какое-то стиль не Найков, а какого-то Адидаса, что ли. Да, оно сразу делает такое супер вообще спортивно, как будто ты в зал идешь, что-то такое. Модные стилисты Марія і Ан. Это ми в Найках. Тут дуже прикольна така кімнатка. Ну, хочешь прикол? Посмотри на эту двойку, смотрю, а там какие-то лица. Я думаю, что за лица? Там же нет лиц. Это мы? А это отражение вот этой вот штуки. Просто наші муди на цю подорож. Ми Войша, Дана взяла. Дана тепер хоче бути падовою. А ми будемо лежати. Я хочу бути падовою професійно. Слухай, прикольно, жаль, що нельзя туди вийти. Удобный диванчик. Да. Очень просторные, я смотрю, примерочные. Коротше, це жесть. Після каса батлу ми вирішили піти по магазинам. Я, Дана і Маша. У нас був план. Найголовніше, куди нам треба було піти, це була Зара. Зара велика, дуже багато людей, задовбані консультанти. Мені потрібна була лише одна річ. Це були чорні, брючні, костюмні штани. Все. Я їх зберегла. Я зберегла 5 різних чорних брючних штанів. Вони усі мали бути в наявності. По факту на вітрині їх немає. В наявності в магазині немає, хоча в них показує на цих айподах, чи що вони там використовують, що воно є, але вони його не знайшли. І найголовніше, найпоганіше в усьому цьому, це те, що в усіх нас дуже швидко розряджаються телефони. В Дани телефон сів, в Марії 14%, в мене зараз десь 20%. Це просто, знаєте, просто щоб дійти додому. Я зараз в Circle Project взяла собі Moon Matcha. Дуже гарно вона виглядає. Це така кав'ярня, тут також є тренування, є різні пілатеси, стретчинги і дуже прикольний набір матчі. І є дуже незвичне в них матчі. Я вирішила зайти, бо мені було по дорозі. Тож спробуємо. Так, я п'ю матчу і потім визиваю таксі. Їдуть дівчат, котрі сидять в іншій кав'ярні, і потім ми їдемо додому. От. Бо тут фікс прайс на таксі, і мені що до них їхати 10 євро, що до них і від них додому їхати 10 євро. Ну, тобто немає сенсу, я просто поставлю точку, заберу. А ще мені дали зарядку для телефону. Ми посиділи трошки вдома і виїхали знову в наступні наші пригоди. Перша наша зупинка – це купити футболки. Встигнути це зробити, і ми збираємося піти на дах готель Колон. І якось він ще називався Ламаро, щось таке. І там є дуже гарний дах з видом на Костел. От. І ми хочемо там посидіти, попити вино, чи каву, чи чайочок і насолодитися цим видом. Просто подивіться, куди ми прийшли. Це руфтоп з видом на собор. Я взяла ігристе, це наче кава, якийсь різновид кави. Дівчата взяли розе вино. І дуже ми щасливі. Подождите, что-то не очень ракурс. Сумку, если я поставлю. Не очень счастливая, да, ну? Аня, хоть ты будешь? Та я поїм, да. Ладно.
Ну как? Офигенно. Вкусно? Да, очень. Сыр просто бомба. Боже. Ми тут сидимо, поїли піцу. Дівчаточку. Наша піца дуже класно виглядає. В нас вид на собор, і це так гарно. Ось, плануємо вже їхати додому. Хочеться посидіти, нічого не робити. Нам додому просто пішки йти десь хвилин 40. І це дуже довго, враховуючи, що зараз вже майже 12. От, тож, да. Але так класно просто сидіти, їсти піцу, дивитися на оцей ось вид, там ще й луна. Дуже гарно. Багато людей, до речі, гуляє. Блин, ну с этой лопатки, ну с нее хоть отдирается, но все равно неудобно, без какого-то скрипка. Що ти робиш? Що, відмиваю від яєчні. Ладно, буду як справжня хазяйка. Ти що, їх лиснути просто, да, і все, і нормально? Я не знаю, я не пробувала просто, я думаю, що... А якщо я її так на ранок поставлю, там діри не буде в готелі мені? Так, зараз 11 десь ранку, і ми нарешті сіли в автобус. Людей настільки багато, що ми з Даною знайшли тільки 2 місця зверху, дівчата кудись пішли. Вітер дуже сильний. Коротше, я змерзла, і план такий, що ми зараз йдемо в Зару, і я куплю собі якусь рубашку. Бо біля нас був тільки туристичний магазин, де продавалися футболки, худі Барселона, і худі коштував 65 євро. Я така, а на що воно мені треба? І, коротше, йдемо в Зару за рубашечку. Тепер в мене є льняна біла рубашка. 30 євро щастя. Ми дійшли до тієї самої Сефори, де є горка. Ну як тобі? Ніяк. Ні, вона нормальна. У мене просто кеди стопоріли трохи по горці. Да. Прикольно, там дуже лайтово. Да. Така дуже дитяча. Ми йдемо в маркет, до нього десь 400 метрів, він буде десь, мені здається, ліворуч. Та ну йо-моє. Страшно. О, боги. Ну, из хороших новостей тут хоть что-то делают. Ну, Еля Рамбла, що вам сказати, усюди щось будують, строять, куча піску, машин. Зайшли в Starbucks, тут, до речі, набагато менше людей. Подивитися чашечки. До речі, тут є дуже прикольна чашка. Оця прикольна. Та ні. Не, думаешь? Не понравится никому? Всего 7 евро. 7 евро час. Ні, ну вона прикольна. Да, я тоже думаю. А вот это аж 19. В них з'явилися, до речі, протеїнові напої, є протеїнова матча, і це так дивно. Вона айс ваніла проти матча лате. Розповідаю, як не купити, точніше, як в Старбаксі не продають вам кружки. Коротше, я хотіла купити термокружку для своєї подружки. Я підходжу, відстояла всю чергу. І мені кажуть, сорі, а ти не можеш це купити, якщо в тебе немає додатку. А в нашому App Store він недоступний. Я така кажу, ну я не можу його завантажити. Кажу, типу, ну давайте якось там через ваш, типу. Мені кажуть, ні, типу, треба, щоб був саме твій. І все. І отак я залишилась без чашки. Висновки ви зробите самі. Заходимо в ринок. Дуже багато людей.
Є різні страви, навіть тако. Клас. Можна взяти з собою. Да, можно с собой порционно паэлью. Ой, котлетки какие. Вау. Кайф, да? Офигеть. Бургер итальяно, бургер мексикано, бургер пармезано. Ну, в нас такого різновида їжі немає. Ні м'яса, ні овочей. Вау. Ой, ну, оливка – це прям рай. Дуже смачні. Сюди прям класно приходити на обід, брати щось поїсти і сидіти там їсти. Зайшли в магазин купити такі штучки. Цей магазин Torrons Vicens – це відома іспанська сімейна компанія з виробництва традиційних солодощів туронів. Заснована в 1775 році в Аграмуті, Каталонія. Вона спеціалізується на виготовленні високоякісної нуги з меду та мигдалю, поєднуючи багатовікові традиції з інноваційними смаками та співпрацюючи з відомими шеф-кухарями. Бай, побежали. Thank you, bye. Коротше, спочатку ми сиділи знизу, потім з'явилися місця, ми просили нагору, потім ми знайшли місце так, щоб нам на бошку не пекло. Сіли, але тепер нам задуває треш. Нам не пече на голову, але нас просто здуває. І тут так холодно тепер сидіти. Ну, але гарно, але гарно. Да, Що, у нас тут подивитися? і таке, і таке. Картинка змінюється, і ми не напрягаємося для цього. Це дуже добре і дуже швидко. І находимо трішки. Да. Класно. Коротше, сказали, що Колумб указує на Алжир насправді, а не на Америку. Ми пересіли, тут не менше дує, але хоча б тепло. Завдяки сонцю. А ще я дуже максимальний турист, у мене тут Барселона. Ну, мені автобус дуже сподобався. Єдине, що було або дуже жарко, або дуже холодно у нас зверху. Да. А в цілому прикольно. Багато районів, де якби нічого цікавого, але були і такі, де було їх реально прикольно, що ми туди заїхали. От. Звісно, якщо там по якихось музеям ходити, то варто було б, мабуть, і вийти. Да? Але так, чисто для загального розвитку корисно. От. В мене вже нові ідеї, куди я далі хочу в Барселоні, якщо я колись ще побуваю. От, мені б дуже хотілося по канатці прокататися. От. Ну, цікавий досвід, тобто я рада, що поїхали. Ми прийшли в ресторан Сома. Це баклажан з буратою і томатами. Це паста рігатоні з м'ясом і вершковим соусом. Маші сібас, дани крокети. Смачно. Норм. Нормально. Ми прийшли в 11 BCN. Це як бар з неймовірно гарним руфтопом і панорамою на усю Барселону, буквально усю кругу. І тут прямо настільки красиво, що просто перехоплює дах. І зараз ще таке дуже м'яке світло прямо перед закатом. Прям дуже круто.
Просто які зараз були перегони. Щоб ви розуміли, да? Ми з дівчатами були на руфтопі. І їхати нам до парку Гюелю десь 20 хвилин. Ми замовляємо таксі. Вона пише, буде через 2 хвилини. Він попав в затор. Він не міг до нас під'їхати хвилин 20. Пише 2 хвилини, а він їде хвилин 20. Ми сідаємо в таксі в 35 хвилин. Парк Гюель починається о 8. А їхати нам 25 хвилин. Ну, тобто прям хвилина в хвилину. І ми біжимо. Як він гнав, як він нарушав, все, що тільки можна. Тільки ми встигли би в парк Гюель. Фух, і ми встигли просто хвилина в хвилину. Ми забігаємо 58 хвилин. В парк Гюель ми нарешті тут зустріли Катю. Катя нас чекала. Почему? А во сколько фламенко? Последняя в 9. Жать, это будет, конечно, гипер. Усі з ними фотографуються. Ну, я прям... Мені дуже подобається. Чому по цьому парку не зробити якісь позначки, куди йти, в який напрям? Просто тут дуже багато різних доріг і таке враження, ніби ми входимо просто по кругу, бо ми знаємо, що тут є ще одна каса, будівля, ми знаємо, що тут ще можна піднятися до також оглядового типу майданчика. Але ми не розуміємо, як туди дійти, ми просто ходимо по кругу, намагаємося знайти якусь доріжку, на якій ми ще не були, і це просто дивно. О, ми знайшли туалет, ну хоч щось. Там голуби сплять. Yeah, what a beautiful nature. You see, Sagrada? Та ви що, ну, ти мені не віриш? Серйозно? Десь там парк Гюель. І ми ніяк не можемо з нього вийти. Коротше, яка ситуація? Ми не можемо визвати таксі там, де ми вийшли. І ми вже хвилин 15 просто підіймаємося сходами, щоб вийти на якусь одну з сусідніх вулиць, куди можна визвати таксі. І це дуже топо. Ми вже задовбалися йти. А ми сидимо вгору, і ніяк ми не зустрінемося з таксистом. Ми прийшли в італіянський ресторан, щоб поїсти піцу, і замовили оливки на стартер. Також у нас така цікава Кока-Кола. На смак нічим не відрізняється від звичайної. Такий тут вигляд. Це наша піца, диявола і одна з бурратою і хамончиком. Румтур. Це наш коридор. Тут наші речі. Коли ми повертаємо ліворуч, тут у нас 2 спальні. Це у нас перша спальня, тут 2 таких ліжечка. Є маленька шафа невеличка, і там вихід на балкон. І виходить у нас балкон на внутрішній дворик. Це наша друга спальна кімната. Тут в нас 2 ліжечка в одному. Отака от шафа. Навіть є гладильна дошка. І тумбочки. З цікавого тут вікна матовані. Також виходить на цей балкончик і на внутрішній дворик. Так, потім повертаємо ліворуч. У нас 2 ванних кімнати. Це одна з них, тут туалет з умивальником. Тут у нас друга ванна кімната. Тут у нас також туалет, душ, дзеркало, зона відпочинку. Тут диван з телевізором, кухня. Отакий от острівець. Дуже цікаві стільця, об які ми дуже п'ємося ногами. Вікно виходить на вулицю. І також ми можемо вийти тут на балкончик. Тут у нас такий затишний балкончик кутовий. Можна посидіти. Отака от вулиця. Ну, якось так. У нас виселення через півгодинки об 10:30. І після цього ми плануємо трошечки
поснідати. Потім Маша поїде вже в аеропорт, вона летить до Варшави. Ми з дівчатами збираємося піти на пляж. Так як сьогодні 1 травня, нічого тут не працює, магазини, більшість не працює, мені навіть здається, усі кав'ярні, не знаю, перевіримо, сподіваємося, працює. Але як ми знаємо, Starbucks і Макдональдс працюють завжди. В нас вже літак о 8 годині вечора, ми летимо до Кракова. Тож в аеропорту ми будемо десь, мені здається, о 5, вийдемо ми десь о 4 чи 4:30. І будемо просто ходити, гуляти, можливо, купимо якісь сувеніри. Просто подивіться на отот балкончик. Як це затишно виглядає. Ми прийшли на сніданок в бар Баума. Тут у нас печиво, матча. Ми взяли в сусідній кав'ярні. Кава, круасан. Це французький омлет. І це омлет в багеті. Без приборів будеш. І Маша взяла чурос. Пробувала в KFC Ні. в Польщі? От заради цікавості можеш порівняти. Такі плотні, так? Гаряченькі. Взагалі в Барселоні дуже люблять пересуватися саме велосипедом, бо в Барселоні понад 200 кілометрів велодоріжок. Плаский рельєф в центрі. Там який клімат. Нет, я не хочу уезжать из Барселоны. Нет. Пока. Аня, тобі треба таку футболку під твою джинсовку, зрозуміла? А, кокаїн? Цю, да. Ну що там в тебе корвалол, Да. А, може це, чуєте, це не ярмарок, а як блошиний ринок, да? Ти думаєш, що тут таке кожного дня? Ні, ну субота, дивись. В цьому плані? Зазвичай вони субота, неділя, да? Ага. Ну, ні, може бути. Se lo lleva la corriente. Дійти до Барселонети ще той челендж. Знаєте, на що схожа набережна Барселони? От якщо з'єднати проспект Дмитра Яворницького і набережну, от Яворницького, це набережна. І ще додати пальм і яхт, і буде просто місто Дніпро. Ну, на морі прям шторм. Такі височенькі хвилі. Веу! Та то що? Кайфово. А от там басейн і люди плавають, да? Прикольно. Там дівчаточка йдуть. Знаєте, коли ми приїхали в Барселону, я кажу, фішка Барселони в тому, що тут дуже спокійне таке море, зазвичай не буває хвиль. Так от зараз дуже сильний вітер і просто в морі немає можливості не мати хвиль. Гляньте на ці хвилі. Тут батончики наші фізі коштують 3 євро. 150, а я їх купляю за 50 чи 60. А така роза, це що зрозуміла. Тут так просторо, дуже світло.
такий спейс, наче як коворкінг. Поруч з нами спортивна зала, називається Inner Flow. А це як кав'ярня поруч з таким от видом на море. Ми зайшли в кав'ярню Фіка, взяли каву. Я повелась на цю бутилочку. Ми так і не зрозуміли, як це перекласти на англійську. Але тут пітахая, банан, яблуко, ще якась гуяба і гуанабана. Коротше, оце ось смузі. Гуаяба – це гуава. Гуанабана – це саусеп. Також пітахая рожева, яблуко і банан. Ще тут поруч є магазин Дзюгіо. Я купила таку неймовірну кофточку. Да, і в неї тут блискавка. Коротше, дуже класно. І кольори просто найулюбленіші. Дівчат там фотосесія. Вітер такий, що капець. Божень, оцей ракурс такий прикольний, от там, де я стою. Сонечко трохи сховалося. Але все одно прикольно. Ми вже забрали валізи і зараз їдемо в аеропорт з Катю і Даною. Дуже сильний вітер на вулиці, прям здуває, що розчісуйся, не розчісуйся, все одно щось незрозуміло буде на голові. А їхати нам до аеропорту десь півгодинки. Так, ми вже в аеропорту. Ми з Даною зайшли в лаунж, бо у нас карточки Monobank Platinum. І тут гарний лаунж, дуже багато їжі, різних напоїв. Я просто як з голодного краю давно не їла. Коротше, сидимо тут з Даною. 18:13, десь через годинку. Нам вже треба йти до гейту. От ми з Даною. Enjoying останні годинки в Барселоні. Ви бачили, як Аня інжойнг? Тут просто Я тут в мене, не можу. Тут celebrating my life. Просто completely celebrating. Та з голодного краю не їла, розумієш, вже скільки. Так, я тут взяла хот-дог, різні бутербродики, пончик і навіть ігристи. Мені жіночка налила ігристи, вона собі наливала, я кажу, мені також. І вона така, так, я налию на англійський. Взагалі аеропорт Барселони достатньо великий і людей тут дуже багато. Тож не дивно, що другий термінал має тільки один лаунж віза і всі тут.